«Зоот» ночі активно проводять збір речей та продуктів для потреб тероборони та біженців з інших областей. У міській школі номер 3 збирають одяг, постільну білизну, матраци, подушки та інші необхідні речі. Про це повідомила волонтерка Лариса Павленко. Прийом речей здійснюється щодня. Містяни приносять до пункту збору і харчі. Їх перебирають, фасують та доставляють на блокпости тероборони. Окрім того, у школі тричі на день готують їжу для добровольців. Ми в третій школі збираємо теплі речі, не тільки теплі речі, але це й ковдри, білизну, дитячі, усі речі, які тільки можуть бути, тобто речі. Продукти збирала міська рада, але якщо до нас привозять якісь там продукти, ми залишаємо. Чому? Тому що інтуїтивно вже виявляємо, самі наші люди знають, що, наприклад, десь на блокпосту, ну просто ще можливо не встигли зорганізувати, розумієте, це так не просто зробити. Тому якщо наші волонтери, наші вчителі там, або батьки знають, що якийсь там блокпост, наприклад, хтось там чи голодний, чи їм щось не підвезли, ми даємо клич у групах, наприклад, сьогодні напекли пирожки, розвезли хлопцям, звозять таке, сухі пайки, чаї, печиво, консерви. У Золотоноші вже є перші біженці. Поки що ми знаємо тільки про двох чи трьох біженців. Знаю, що одна приїхала з Чернігова жінка, бо вона була у нас, ми її одягли. Проживає вона зараз у другій школі, бо школа друга саме приймає ще. Ну ще їх так напливом не було. Зараз ми в основному займаємося не так біженцями, як отими, я не кажу, що волонтерами, а резервістами, тобто бійцями. Ви маєте на увазі не регулярної армії, а от тероборона, тобто резервістами, ті, які займаються зараз обороною міста на виїздах, і вони там чергують, бо вони будують блокпости, там будують загородження оці металеві. Наразі вистачає всього, повідомляє пані Лариса. Проте кожен може долучитися до цієї справи. Теплі речі варто приносити до Золотоніської школи номер 3. Вільні руки там теж не будуть зайвими.